Якби не молитва, я думаю, часом, якби не молитва, де б бути прийшлось, і де б я стояла б, з яким би йшла б гаслом, не знаю, як жити мені довелось. Не знаю, хто б серце моє потішав би, хто б міг би розвіяти мглу і печаль. Можливо, вже камінь могильний лежав би із ім'ям моїм, провіщаючи жаль. Батьки мої часто ночами не спали, забувши під цей час турботи свої. Молитву за мене до Бога складали, щоб щастям світилися дні всі мої. Напевно, тому я живу ще сьогодні, що сила молитви є більш над усе. Це сила, що їжу душі дасть голодній, розпитому серцю життя принесе. Життя вже не раз у вічай закидало, і небо темніло від безлічі хмар, та сонце ось знову світить начинало. Молитва знімала гнітучий тягар. Здавалось, приходить хвилина остання, і крок мій останній уже на землі. Молитва стелила у гірких стражданнях, і з квітами килим під ноги мені. Вона помагала прощати до кори, не зраджувати цілі за славу земну. Рівняла сумніві високі гори, давала в безсилі опору міцну. Можливо, із вас, хто не має вже сили, і думає, ось я уже упаду, це ворог бажає вам тільки могили. Моліться, Бог щастям замінить біду. Можливо, хтось бачить одні лиш страждання, хворобою скутий не день і не два, і рідко приходиться бути в зібранні. Послухай Ісусові добрі слова. Він дать обіцяв, хто із вірою прийде, відкриє скарбницю сердечних бажань. Як лікар, він рани усі перев'яже, і тіло звільнить від нестерпних страждань. Якщо ви не бачите сонця проміння за чорною тінню ворожих спокус, все ж не забудьте приносить моління, їх більше бажає почути Ісус. Можливо, за добрі учинені справи дарують у відповідь вам тільки зло. Тоді поспішіть за це Бога прославить, бо з нашим Спасителем теж так було. Можливо, ви зраду зустріли від когось, то серце скорботне схиліть перед ним. Хто винен, зарплату отримать від Бога. Земне все пройде, мов туман, немов дим. А може вам щастя приємно сміється, тоді не забудьте коліна схилить. Подякуйте Богу, бо ним це дається, за це він і кров повинен пролить. О, друзі, можливо, чекають нас битви, життя ще багато чого принесе. Підносьмо до Бога гарячі молитви, а він допоможе пройти через все. Амінь.